12 година в Україні. На інтері «Час новин» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні Україна відзначає День Конституції. 21 рік тому, 28 червня 96 року, основний закон країни ухвалила Верховна Рада. Конституція визначає незалежність України, її суверенітет і територіальну цілісність та гарантує права людини. Зранку зі святом співвітчизників привітали президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. На Майдані Незалежності відбулися урочистості, під час яких глава держави заявив, що проєкт змін до Конституції уже готовий і, зокрема, передбачає зняття депутатської недоторканності. Резонансні справи, рішучі кроки по боротьбі з корупцією, які зараз демонструє Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро нагадують всім нам про такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Відповідний мій проект змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України. Так само, як ми зняли недоторканність суддів. Ще раз наголошую, що я сподіваюся, що народні обранці в недалекому майбутньому ухвалять відповідні рішення, адже серед них, напевно, немає жодного, хто б не обіцяв скасування цієї недоторканності. Доба на сході України минула без втрат. Українські військовики зафіксували 30 обстрілів з боку російських найманців. Із мінометів ті гатили по Мар'їнці, з гранатометів по Широкиному та Лебединському, зі стрілецької зброї по Гнутовому та Павлополю. Під вогнем російських найманців опинилися також Щастя, Кримське, Станиця Луганська. Окрім того, по оборонних укріпленнях сил АТО поблизу Новоолександрівки противник вів вогонь з БМП та протитанкового ракетного комплексу. Спочатку цієї доби ворог вже щонайменше двічі обстрілював наших воїнів. На лікування до Німеччини вилетіли напередодні 14 українських військовослужбовців. До Берліна їх доправили на спеціально обладнаному літаку Бундесвера, який називають повітряним шпиталем. Детальніше у сюжеті. В аеропорту Бориспіль на виліт очікує спеціальний рейс Київ-Берлін. На борту повітряного шпиталю – українські військовослужбовці, які дістали тяжкі поранення на Донбасі. За 2 години літак із 14 бійцями на місці. Прямо в аеропорту Тегель їх розподіляють по військових клініках країни. Українських солдатів приймають у госпіталі Бундесверу у Кобленці, Ульмі та Берліні. Ось вони, 5 пацієнтів берлінського військового шпиталю. На питання, як минув політ, відповідають по військовому коротко. Добре, більш-менш добре. Уже сьогодні німецькі лікарі розпочнуть лікування. Навідувати солдатів обіцяють волонтери і дипломати. Чимало активістів з нашої громади і представників і посольства будуть відвідувати їх і робити ці дні перебування в Німеччині радісними, і щоб поменше сумували за батьківщиною. Лікування в німецьких клініках пройшли вже більше 80 українських військовослужбовців. Усі витрати взяла на себе Німеччина. Наталія Савченко, Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини телеканал «Інтер». Головний сервер аеропорту Бориспіль досі не працює через учорашню вірусну атаку. Пасажирів інформують у ручному режимі, а центральне табло оновлюється кожні 15 хвилин. Так повідомив журналістам перший заступник генерального директора литовища Євген Дихне. Затримки рейсів немає, утім є великі черги, які починаються ще на вході. Про це пишуть користувачі соціальних мереж. У коментарях люди повідомляють, що частина пасажирів застрягла між безпековим та паспортним контролем. Наразі урядові установи відновлюють дані, втрачені через учорашню кібератаку. Про це повідомляє офіційний сайт Кабміну. Ситуація під контролем. Фахівців із кібербезпеки. Усі стратегічні підприємства працюють у штатному режимі, йдеться у повідомленні. І нагадаю, напередодні відбулася наймасштабніша вірусна атака за всю історію України. Під впливом шкідливого коду опинилися комп'ютерні мережі банків, енергетичних компаній, поштових служб та ЗМІ. Загалом 2 сотні державних і приватних компаній. Атакував системи новий вірус Петя-А, який блокує комп'ютери, а потім вимагає гроші за розблокування.
комп'ютери в держустановах і приватних компаніях перестали працювати. Завис сайт аеропорту Бориспіль. Його директор на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив, що розклад рейсів онлайн тимчасово недоступний. Про блокування урядової комп'ютерної мережі розповів і міністр Розенко. Кібератака торкнулася десятків банків. НБУ у себе на сайті розмістив повідомлення, що це вірус. Атаки зазнала і редакція новин. Працювати взагалі неможливо, доводиться писати сюжети, ну, чесно, на папері, в буквальному сенсі цього слова. Всі комп'ютери, які знаходяться у ньюзрумі, вони почали по черзі виключатися. Це було дуже дивно, тому що вони виключаються, перезагружаються. Було незрозуміло, що. Після того, як вони перезагрузилися, вже неможливо було зайти у нашу загальну систему і почати працювати. На деяких моніторах ось така картинка. Червоним по чорному вимагали від власника $300 за вхід у систему. Гроші пропонували перевести в доларах або біткоїнах. Щоб зупинити вірус, доводилося відмикати всі мережеві з'єднання і працювати автономно. Просто йде відключення серверів і не можна працювати по сіті, не можна передавати дані. В частності, також задіяні в этой кібератаке і, наскільки я знаю, інтернет-ресурси, тому проблематично і з інтернет-провайдерами, в частності. В усьому винен вірус-шифрувальник Петя-А. Експерти назвали його клоном вірусу WannaCry. Цей вірус шифрує дані комп'ютера, а потім вимагає гроші за розшифровку. Атака є небезпечною, адже вірус копіює сам себе до нескінченності. Якщо знаходить інші комп'ютери з аналогічною діркою у системі безпеки. Вірус вражає комп'ютери на операційній системі Windows. Антивірусу поки що немає. Кіберзараження вже розслідує кіберполіція. До департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло уже близько 200 звернень про втручання в роботу комп'ютерних мереж. Це звернення і як від державних установ, так і від приватних установ. Такі звернення надходять і в Києві, і до регіональних представництв кіберполіції. Усі вони фіксуються, на місце виїжджають представники кіберполіції, які працюють над протидією розповсюдження цього шкідливого програмного забезпечення. Експерти ж радять не відкривати файли, надіслані від незнайомців, оновлювати операційну систему і антивірус, а ще обов'язково зробити резервну копію файлів. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер. У Львові через вірус свою роботу призупинили інформаційні системи міської ради. Не працював сайт установи і центр надання адміністративних послуг. У Запоріжжі зачинили всі відділення Ощадбанку. Від вірусу постраждали і харків'яни. Той паралізував роботу місцевого телеканалу. В аеропорту пасажирів реєстрували вручну. Не працювали веб-ресурси і комп'ютерна система міськгазу та водоканалу. І зрештою вірус Петя-А поширився усією Європою і навіть дійшов за океан. Він атакував мережі у Великій Британії, Данії, Нідерландах, Іспанії та інших країнах ЄС. Серед постраждалих – транспортні, юридичні, медійні та інші компанії. У Сполучених Штатах кібернападу зазнав один із найбільших фармацевтичних велетнів. Дістався Петя-А Індії та Ізраїлю. Російський слід убачають силовики у кібератаках та вбивстві розвідника Максима Шаповала. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Він наголосив, за схожим сценарієм діяли диверсанти, коли 31 березня підірвали у Маріуполі машину полковника СБУ Олександра Харабирюша. Він теж загинув на місці. Є всі підстави вважати, що ці вбивства сплановані та організовані безпосередньо російськими спецслужбами і спрямовані на залякування та дестабілізацію ситуації в Україні, додав Турчинов. Убивство полковника розвідки Максима Шаповала кваліфікували як теракт. Розслідуванням керує головна військова прокуратура. Це відео з камер спостереження. На ньому зафіксовано, як усе було. Видно, як стовп диму здіймається у небо на кілька десятків метрів. Вибух було чути у найближчих до місця трагедії районах Києва. Гучний хлопок такий. Було чутно далеко його. Ну, вийшли, стовп диму був такий. Постраждали співробітники ваші, правда? Так, да, постраждали. Можете, будь ласка, сказати? Ну, я откуда знаю, дівчата. Хто-то з відділу кадрів з дівчата, я не знаю. Я їх не знаю, в принципі. А двірник також? А двірник десь слідчий визвав його. Так, а що з ним? Шукав. Ну, з осколком якимсь там попало. Я не бачив його.
Уже за кілька хвилин на місце події приїхали рятувальники, швидка і силовики. За деякий час в Нацполіції повідомили, в машині загинув військовослужбовець. Пізніше в Міноборони уточнили, за кермом був співробітник головного управління розвідки Максим Шаповал. Він загинув на місці. У військового залишилося двоє дітей. Шаповал був одним з кіборгів, які визволяли Донецький аеропорт. У Нацполіції те, що трапилося, назвали терактом. Внаслідок цього злочину є один потерпілий, це загиблий. Оскільки він є діючим військовослужбовцем, то ймовірно, що прокуратура визначатиме підслідність розслідування цього кримінального провадження. Який пристрій, якої потужності, саморобний чи стаціонарний, буде встановлено саме після того, як будуть проведені зараз первинні слідчі дії на місці злочину в поліції. Справою займається військова прокуратура. Там озвучили деякі деталі трагедії. Терористичний акт був виконаний високими фахівцями. Сила вибухового пристрою, який був приведений в дію 8 годин 14 хвилин, була така, що на відстані більше 50 метрів, я прошу вибачення у родини, що я це озвучую, але більше, ніж на відстані 50 метрів на висоті першого поверху були знайдені частини тіла загиблого. Основною версією слідства є це російський слід. Будь-якої інформації про хід слідства немає. Даніїл Снісер, Любов Кукла, новини, телеканал Інтер. Столична прокуратура завершила розслідування вбивства журналіста Олеся Бузини. Дії Андрія Медведька та Дениса Поліщука кваліфікували як убивство за попередньою змовою. Підтвердила це експертиза ДНК, до того ж обох звинувачують у незаконному зберіганні та застосуванні зброї. Після того, як підозрювані і адвокати ознайомляться з документами, обвинувальний акт передадуть до Шевченківського райсуду Києва. Підсудним загрожує до 15 років за ґратами або ж пожиттєве ув'язнення. Головного редактора «Страна.UA» Ігоря Гужву випустили з Лук'янівського СІЗО під заставу 544 тисячі гривень. За рішенням суду, головред не має права виїздити з Києва. Окрім того, у підозрюваного вилучили всі паспорти. Нагадаю, Ігоря Гужву затримали 22 липня, коли силовики прийшли з обшуком до офісу редакції. Його підозрюють у здирництві. Кажуть, Гужва вимагав 10 тисяч доларів у депутата Дмитра Лінька, щоб не публікувати на нього компромат. Пол Манафорт таки отримував гроші від Української партії регіонів. Екс-голові передвиборчого штабу Дональда Трампа упродовж 12-13 років регіонали виплатили 17 мільйонів доларів. Це з'ясувалося з документів, які політтехнолог подав у Мін'юст Сполучених Штатів, повідомляє Washington Post. Мета співпраці з партією регіонів вказана як сприяння децентралізації, побудова політсили західного зразка та перетворення України на державу привабливу для інвестицій. Угоду укладали з тодішнім виконувачем обов'язків голови партії Володимиром Рибаком. У Мін'юсті Сполучених Штатів інформацію не коментують. Лише наразі підтвердили, що документи справді отримали. Польські медіа закликали звільнити полоненого в Росії українського колегу Романа Сущенка. Асоціація польських журналістів опублікувала відповідну заяву на своєму сайті. Вони вимагають негайно звільнити політв'язня. Напередодні Лефортовський районний суд Москви продовжив термін перебування під вартою українського журналіста Романа Сущенка ще на 3 місяці, до 30 вересня. МЗС України вже висловило офіційний протест. Нагадаю, затримали журналіста ще торік, у вересні, під час приватного візиту до Росії за звинуваченням у шпигунстві. У Венесуелі поліцейський гелікоптер обстріляв будівлю Верховного суду. Ніхто не постраждав. Пілота ідентифікували як Оскара Переса, працівника Нацполіції, який називає себе членом об'єднання борців проти корупційної влади. Він викрав службовий гвинтокрил. На будівлю суду також скинули кілька гранат. За офіційною інформацією, вони не розірвалися, однак очевидці стверджують, що чули вибухи. Президент країни Ніколас Мадуро назвав інцидент терактом та спробою путчу і розпорядився привести в бойову готовність сили протиповітряної оборони.
Арабські країни розглядають нові санкції проти Катару. Про це повідомив посол Об'єднаних Арабських Еміратів у Росії Омар Гобаш в інтерв'ю виданню «Гардіан». Нові обмеження торкнуться економіки. Гобаш зазначив, ймовірно, будуть тиснути на Доху через спільних торгових партнерів. Абу-Дабі змусить їх вибирати, з ким продовжувати роботу. Нагадаю, ряд арабських країн припинили дипломатичні відносини з Катаром. Вони звинувачують офіційну Доху у спонсоруванні тероризму. На вулицях Греції гниє сміття. У комунальників триває 11-й день страйку. Протестувальники не пішли на угоду з урядом, а після зустрічі з прем'єром Алексісом Ципрасом заявили, що страйкуватимуть щонайменше до четверга. Через спеку сміття, яке вже півтора тижні валяється просто неба, починає розкладатися. Бруди сморять по всій країні, навіть у туристичних містах. І, нагадаю, грецькі комунальники протестують через можливе скорочення робочих місць. Роботу можуть втратити близько 10 тисяч людей. У нью-йоркському метро поїзд зійшов із рейок. Щонайменше 34 людини травмовані, 17 з них знадобилася медична допомога, пошкоджено колії та частину тунелю. Транспортне управління розпочало розслідування інциденту і за попередніми даними аварія сталася внаслідок різкого гальмування потягу. Одну з найбільших електростанцій Ізраїлю атакували медузи. Розташована вона поблизу приморського міста Хадера на північ від Тель-Авіва. Для охолодження систем використовують воду з Середземного моря. І працівники станції говорять, таке трапляється у цій порі щороку. Втім, зараз медуз сотні. Тож залишки непроханих гостей доводиться постійно вичищати з турбін. В Індії знайшли альтернативу пластиковим пакетам. Місцеві взялися переробляти бананові відходи, щоб зробити з них торбинки та кошики. Використовують, зокрема, листя та стебла рослин, які раніше просто викидали на смітник після збору врожаю. Більше у нашому сюжеті. В Індії вже давно бананове листя та стебла використовують для багатьох цілей – у харчовій та непродовольчій сферах. Нині їм знайшли ще одне застосування. У штаті Тамілнаду на півдні країни взялися виробляти з бананових відходів різноманітну продукцію, як-от килимки, торбинки, кошики і господарські контейнери для зберігання продуктів. Ми робимо чимало різних речей з волокон бананових дерев. Спершу виготовляємо зразки, потім надсилаємо їх клієнтам в інші країни. Вони обирають уподобані та оформляють замовлення. Це, зокрема, альтернатива продукції з пластику, і наші клієнти неабияк вітають її. Підприємець каже, така ідея з'явилася у нього ще змалку, коли бачив, як у селі збирали банани, а решту просто спалювали. Відтоді його не полишала думка знайти застосування банановим відходам. Утілити її у життя чоловік зміг лише у 50-річному віці. Створив власну фабрику з переробки бананової сировини. Нині там працює з півсотні робітників. Щодня вони виготовляють до 80 килимків та майже 50 кошиків. Місцеві кажуть, робота на фабриці стала для них справжнім благом. Для нас дуже важливо, що легка промисловість працює, адже для нас, сільських жителів, це робочі місця. Ми радіємо, коли отримуємо замовлення. Це значить, що на нашу продукцію є попит. Ось нещодавно ми отримали замовлення на виготовлення канатів. Поки що індійську продукцію переважно замовляють у Британії, Франції, Малайзії та Сингапурі. Утім, в Індії вірять, поціновувачів їхніх ековиробів ставатиме дедалі більше. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах з'явилася кондитерка, яка готує десерти для інтернет-тролів. Зверху на тортах вона викладає неприємні коментарі, залишені ними під постом жертви. Приміром, кривдникові у відповідь доставляють додому тістечко з написом «У тебе жахлива зачіска». Коштує послуга від 30 до 50 доларів. Жінка володіє також детективним агентством, тож запевняє, знайде будь-якого кривдника і каже, вже має з десяток замовлень. Мої торти замовляють люди, які потерпали від тролів в інтернеті. Ті залишали неприємні коментарі у них на сторінках в Фейсбуці, Твіттері чи Інстаграмі. Потрібно лише сфотографувати їхній коментар і надіслати мені. Я викладу його на торті. Добре, якщо клієнту відома адреса його троля. Якщо ні, не біда. Ми його знайдемо.
Близько 30 тисяч бджіл обліпили будівлю на Таймс-сквер у Нью-Йорку. На місце викликали бджолярів, щоб ті забрали комах. Пасічники заспокоїли людей, на відміну від ос або шершнів. Медоносні бджоли не нападають на людей, тому лякатися нема чого. Комах зібрали за допомогою вакуумного пристрою, а потім помістили до вуликів в одному з парків міста. У берлінському зоопарку показали двох великих панд, яких кілька днів тому привезли з Китаю. Клишоногі обживаються в новій оселі. У зоопарку сподіваються, що гості приваблять більше відвідувачів. Тварини житимуть там 15 років, потім їх повернуть на батьківщину. За оренду китайських панд німці щороку платитимуть піднебесні мільйон доларів. У Нідерландах знайшли півкілограмовий уламок метеорита. Науковці припускають, це частина астероїда з орбіти Марса, який, ймовірно, впав на Землю у січні. Тоді місцеві бачили в небі яскраву вогняну кулю, яка влучила в сарай. Ніхто не постраждав. Знахідку вивчатимуть науковців, щоб розкрити ще більше таємниць Всесвіту. Понад 500 морських миль Дніпром. У Києві стартувала вітрильна спортивна регата. Цьогоріч перегони серед крейсерських яхт ювілейні. За 40 років проведення Кубка Великого Дніпра вітрильники ходили різними маршрутами, у тому числі на Севастополь та до Євпаторії. Вранці екіпажі до Одеси проводжала Анна Демиденко. Рудий Зигмунд – почесний член екіпажу, бігає по самісінькому борту. Така відважність натренована роками, кажуть організатори регати. На цій яхті вони проводжають учасників перегонів. Перший кубок був у 1977 році. В різні роки вони проводились до різних пунктів. І в Севастополь ми ходили, і в Чорноморськ, і в Євпаторію. Ми йдемо по всьому Дніпру, по Дніпровському каскаду. І скільки водосховищ, стільки у нас етапів перегонів. Попереду 550 морських миль. Маршрут пролягає через 9 великих українських міст. Дніпром ідуть до Одеси. Зупинятимуться лише придбати харчів і переночувати. Суддя оголошує старт. Мотори заглушили. Далі йти допомагатиме лише вітер. Хлопці з яхти Гонта кажуть, це насправді нелегка праця, адже вітрила вимагають постійної уваги. Своя, можна сказати, професія, свої обов'язки. Я канати тягаю, перекидую пару з одного боку на інший. Серед екіпажу – учасники бойових дій в зоні АТО. Торік київський крейсерний яхт-клуб організував для них реабілітаційні перегони «Вітрила волі». Відтоді бійці заздалегідь бронюють собі місця в екіпажах. Вони кажуть, нас відправляють до психологів, а нам, каже, ніяких психологів не треба, нам на яхті треба. Це дійсно спорт джентльменів, він пішов з Англії, але не тільки сама Англія, у нас і козаки наші відомі теж були яхтсменами, але вони пішли вже, взяли цю науку, я думаю, що від вікінгів. Цей вид спорту не з дешевих. Щороку учасників Кубку Великого Дніпра стає все менше. Найдорожче розрахуватися за перехід шлюзу. Ми маємо 5 водосховищ на своєму шляху. Кожне водосховище, внизу це гребля, різні рівні перепаду, в основному це десь 11 метрів, 10 метрів. Запорізький шлюз – 37 метрів. 15 вітрильних яхт стартували з Києва до Одеси. Там вони будуть менше, ніж за місяць. На шляху до них приєднаються екіпажі з Дніпра, Запоріжжя, Черкас та Херсону. 21 липня в Одесі запланований чемпіонат України. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі, як завжди, о 17 годині 40 хвилин. Тоді побачимося. Вдалого дня.